Це художник своєрідний, тому що, власне, має свої вади природні, тобто він не чує, він не говорить. Але я акцентував, що потрібно, напевно, мати такий зір, як Гомер, і слух, як Бетховен, щоб бути Михайлом Кіциком. 30-річний Михайло Кіцик картини малює з дитинства, а от писати ікони почав уже в зрілому віці. Техніка художника різна, в іконі особлива, вироблена іконописцями протягом століть. Використовує Михайло Кіцик липову дошку, бо вона найкраще зберігається. Далі покриває її тканиною, підклеює, наносить ґрунт і шліфує. Лише процес підготовки триває декілька тижнів. Липа для ікони сохне 5 років. Уже організуємо цю другу виставку і плануємо на третє, щоб слава про цю людину, яка всього сама досягла, досягла того, що вона навчалась, батьки не побоялись віддати в художню школу. Художня школа зуміла все-таки привити той талант, який ми сьогодні бачимо. А вже сам розвиток Львівської академії, як констатація тої величі іконопису, тому що не кожен ікону намалює, повірте мені. На відкриття виставки ікон Михайла Кіцика привітати митця прийшли рідні, друзі та одногрупники. А до 30 березня усі охочі можуть оглянути виставку ікон у Тернополі в Українському домі «Перемога». Далі вона помандрує в Палац культури «Березіль», потім на Волинь, у Рівне та Хмельницький. Я дуже тішуся тією виставкою, тому що якщо художник працює, він розвивається. Якщо він розвивається, він шукає. Якщо він шукає, значить він молиться, як іконописець. А молитва – це ріст і це спасіння. І хочу побажати Михайлові побільше молитви, побільше праці. Нехай йому ця праця приносить задоволення, радість, а найбільше приносить то спасіння.